Це зовнішнє покриття кришок вулика, так звана оцинковка. Ось вона лежить обгорівша, вже покрилася іржею. Це ті вулики, які згоріли повністю, приблизно 20% пасіки, вони постраждали від пожеж, які тут відбувалися влітку 22-го. Яків Федосов обробляє вулики розчином від шкідників. Говорить, це останній етап підготовки пасіки до зими. Чоловік працює на родинній фермі та є аспірантом Миколаївського національного аграрного університету. Досліджує лікарські трави. На фермі вирощували гісоп, лаванду та м'яту. Нині на полі бур'ян, а корисні культури проросли на подвір'ї. Фермер говорить, що це чудові медоноси і цвітуть протягом місяця і довше. Мед за рахунок тих цукрів, які знаходяться в ньому, глюкоза, сахароза, фруктоза, мальтоза, це все дуже гарні абсорбенти. Вони витягують з цих рослин весь сік разом з соком, ефірні олії, всі біологічно активні речовини, все це потрапляє в мед. До травня 2022 року, говорить Яків, залишався на фермі. Потім виїхав. Селище обстрілювали, і українські військові закликали місцевих жителів залишити його. Всередині літа 2022-го сусід повідомив, що був приліт по будинку і поруч. Я почав фіксувати пошкодження ще влітку 22-го, тому що в той момент, в додатку дії, вже можна було фіксувати ці пошкодження, і я фіксував їх у формі, там можна було підкріпити декілька фотографій і описати текстово, що відбулося. Ну, це було таке попереднє заявки. Загалом, каже фермер, постраждала від російських обстрілів половина пасіки. До літа 2022-го тут було 50 вуликів. Після початку повномасштабної війни, говорить Яків, зайнявся волонтерством. Яків каже, будинок не ремонтував, бо чекав на документальне затвердження збитків. Комісія з посадовців Галицинівської сільської громади, до якої належить селище Степова долина, оглянула подвір'я Федосових лише на початку листопада 2023 року. Наразі Яків сподівається на компенсацію у сумі не менше 500 тисяч гривень з місцевого бюджету. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.